Івану, ракета небезпека. Повторюю, ракета небезпека. Це відео перших секунд після вибуху, що зафільмувала нагрудна камера одного з патрульних Кривого Рогу. Правоохоронець біжить на місце прильоту. Люди, де є ще? Згодом стало відомо, в епіцентрі вибуху опинилася адмінбудівля одного з місцевих відділень поліції. Згідно з офіційними даними МВС, під час ракетного удару один правоохоронець загинув, ще дев'ятеро зазнали травм. Трьох полісменів довелося діставати з-під завалів. Враховуючи щільність забудови в центральній частині міста та годину пік, жертвами вибуху також стали понад 6 десятків звичайних криворіжців. 72 людини, це вже остаточні дані, дістали поранення. 35 осіб знаходяться в лікарні. Важких пацієнтів зі всієї маси постраждалих троє. Всіх постраждали прооперовані. Пані Лариса, що працює у пекарні навпроти, хоч і постраждала, але від госпіталізації відмовилася. Жінці та її напарниці уламками скла посікло кінцівки та спину. Ми якраз тісто помісили, тісто підходило. И в этот момент я с одной комнаты перехожу на другую пекарню комнату. И оно как долбануло. Попадали там это самое, моя напарница. Хорошо, что она в этот момент как раз стояла, тесто раскидала. И вот она поворачивается и отходит, где стол, она его разлаживает. И в этот момент вот это взрывной волной этой. Ой, хорошо, что она не стояла лицом. Это было бы все. Живою та неушкодженою залишилася пані Ольга. Вмить вибуху пенсіонерка була на прогулянці. Спочатку був прольот, звук, як летіло, а потім ужасний взрив. Ужасний, да. Все в стеклах. Ну, хорошо, що у нас окна виходять во двор, то у нас так, то входну двері розбило. В під'їзді, звісно, винесло все. Там по коліна стекло. Радіє, що вціліла після ворожого нападу на місто і пані Мирослава. Мешканці нашого будинку майже всі живі. Це дуже саморадісна новина. Те, що вибити вікна, двері, пошкодження майна, це все не варто. Варто головне, що це ми всі живі залишилися. Проаналізувавши руйнування та вилучивши певні речові докази, експерти дійшли висновку. Країна-агресорка поцілила по місту балістичною ракетою «Іскандер-К». Тому й такі масштабні збитки. Постраждало житло понад 5 тисяч криворіжців. 80 пошкоджених домів, з яких 23 – приватний сектор. Крім житлових будинків, пошкоджені чимало об'єктів інфраструктури та бізнесу. Районне відділення РАЦУ, культова споруда, відділення служби доставки та барбершоп, що відкрився напередодні. Тільки прийшов на роботу. От все, що залишилося. От нашого недавно тільки відкритого заведення. Від минулого ранку неподалік від місця ракетного удару місцева влада розгорнула оперативний штаб з надання допомоги. Тут постраждалі мають можливість безкоштовно отримати будматеріали, їжу, воду, а також юридичну та психологічну підтримку. У суботу, неділю та понеділок штаб працюватиме з 8 до 17 години. Із Дніпропетровщини Артур Тереченко, Кузьма Шишкін, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.